Доброго дня, ми з України, і ми продовжуємо наше проходження у Silent Hill 2. Коротше, тут таке діло, я запоров, конкретно так запоров по звуку відео, яке мало бути, тому я його перезаписую, але тут таке діло, що я 15-хвилинну вставочку вам залишу в описі під відео за посиланням, без моїх коментарів, тому що в мене є збереження. Я, типу, зберігся, зробив там деякі речі, повернувся і знову зберігся. Thank you.
Мої якісь емоції вже можуть бути трохи не ті, вибачайте, ну вже як є. Варіантів інших, крім перезаписування, немає.
Так, все, ми зараз повертаємося сюди, тому що ми тут ще ніхіра не дослідили. Ми там тільки якраз попали через сраку, через оцей бік там туди-сюди, попали в пральню. В пральні збили це все діло. І тепер можемо йти спокійно сюди. Так. Опа, там хтось ригає. Так, не тут. Так, Олег, перевір двері, будь ласка, а? Все, закриті, закриті. Я спокійний, йдемо далі. Чувак, тобі не добре? А то не він кричить? Контрольний удар? Походу не він кричить. Так, що у нас тут є? Давайте, там знайшли ще є. Але ніби на нас не кидається, то можемо спокійно тут позбирати набої, медикаменти, якщо є. Оце все діло. Ей, хто там? Хто там? Це не я! Я цього не робив! Це не я! Присягаюся! Hey. Hey. Are you okay? Ти в нормі? I didn't do anything. Я нічого не робив. Like він вже був таким, коли я прийшов. Він? Oh, you mean the man а, ти про того чоловіка на кухні? In the kitchen? I didn't do it. Я цього не робив. I swear, присягаюся. Я не вбивав його. Right, так, заспокойся. Я ж не кажу, що це ти. My name is James. Слухай, мене звати Джеймс. Джеймс Сандерленд. Едді. Едді. Едді, окей. Едді, гаразд. So, отже, Едді, ти тут живеш? No. Ні. I'm not even я from навіть this не тутешній. Просто... Something brought you here. Щось привело тебе сюди? Ага. Yeah, you так. Could say that. Можна і так сказати. I... Я... Well, they came at me. Ну, вони накинулися I на мене. Didn't know what to do, so я I не ran. Знав, що робити, тому і втік. I came here. І прийшов сюди. Figured it might be safe, but, думав, but then I found the guy in the fridge. Можна бути безпечним. Easy. А потім ще там щось. Ну, роби глибокі okay. вдихи. Послухай. Це місце. Воно небезпечне. These things. Ці створіння. This whole town. Все це місто. There's something wrong with it. Щось не так з цим містом. Можливо, ліпше тобі звідси вибиратися? Yeah. Ага. Yeah, you're right. Так, твоя правда. Hey, you wanna come with? Ідеш зі мною? Maybe together we can find Йдемо a way out of this town. Йдемо вихід з цього міста разом. Sorry, but I can't leave. Sorry, але я не піду. Not yet, I... Ще ні, я маю тут справи. I need to find someone. Маю декого знайти. Oh. Еді. І ще дещо, Едді. Be careful. Будь обережний. Yeah. Ага. You too. Ти теж. Може йому ламаку даш, я не знаю. Ну ствол ладно собі лишим, а ламаку могли йому вділити. Закрив двері. Ригай там далі сам. Так. Один. Два, три, чотири, йой. Оце буде двіж. Так, нам треба так якось акуратненько, тихенько підійти до цього, ломакою по спині йому луп. І мінус один зробити. Ой, та, там ще є один, але ж їх до хіра. Так, тільки не попадись, будь ласка, тільки не попадися. Витягай ломаку. Тягай свою ламаку, зараз будемо акуратно поправляти фізіономію. Ригайла. Давай, давай. Чудово. З цими трохи важче, бо їх троє. Тому нам треба їх якось пристрелити. Одного хоча б. А дуже важко на геймпаді це робити. Добре, мене.
Там два набої вистріляли. По одному підходимо, підходимо, не боїмося. А ти там поїдівся? Ауч! Тихо! Десь ще один був. Ригайло. Тихо, тихо, тихо. А, той там ходить. Так, ти все вирублений, вироблений. Так, перше завалим того, а потім... Потім уже підлікуємося. Я думаю, з одним я впораюся. Все-таки не три. Тихо, тихо. Тим паче ми його трошки поранили. Так, і монетка, хлоп. Забираємо. Все, всі монети зібрані, тепер ми можемо йти назад. До центрального цього. Центрального офісу. Во. І там вже вирішувати всі питання. Так, щось з FPS-ом, прям клас. Якось дуже дивно оптимізована гра. Я при тому, що вже зменшив деякі налаштування. І воно щось ніхіра не помогло. Деколи так просідаєш, що страшне. Так, гаразд, погнали сюди. Так, тепер нам треба монетки тут розставити. Отак. Три яскраві монети, а отворів п'ять. Сидить діва в тіні, де дерева шумлять. Вітер слабкий в спину дівчині дме. Звідти, де самотня квітонька росте. А ось гарний і файний прийшов чоловік, чиї очі у світлі місяця сяють з-під повік. Так, леді в нас посередині. Так, посередині, тому що вона в тіні дерев. Леді. Бам. Чоловік під місяцем. Ось тут у нас. Бам. І квітка в спину. Де вітер? Наша квітка в нас тут, але квітку ми використовуємо і ми можемо її перевернути, тому що у нас квіточка з другого боку є. Наступна загадка. Чоловік підступає, тримає меча. За відблиском сталі не видно лиця. Злякавшись його, діва прутко тікає. Квітка все ближче, а шум листя стихає. Так, дівчина втікає. Ми її пересуваємо сюди. Чоловік ближче, і він... Це не чоловік, не тут же меч. Бам! Де росла квітка, тепер отруйна змія. Де була пані, могильна плита. А біля могили її стоїть чоловік. Меч його, змія, так і не прирік. А відповідно, ми тут беремо, обертаємо отак. Тут обертаємо отак. А тут ми беремо оп, і обертаємо на чоловіка. Гад, що зуби в її тіло встромив, та якої не стало, чи той, хто підвів. На ваші плечі випала важка справа, що доля готує, хто отримає кару. То змія отримає кару, чувак з мечем. Очевидно, хто отримає кару, ні? Бам. Є. І ключик в нас від 201 номера. Так, таблітоси забув захавати, давай. Оп. А, блін, я думав, це теж таблітоси, але нам не пощастило. Це не вони. Так, 201 номер, 201 номер. А де він є, твій 201? На другому поверсі, певно. Окей, переносимось тоді туди. Так, підходимо помаленьку. Відкриваємо апартаменти і... Так, ствол витягнем, напевно, ні? Всяке може бути. Я знаю тих почвар різних. Дуже тихо. Що це за звук був? Так, таблітос забираємо. Це що за двері такі? Так, нам перезарядитися точно згодиться. Два набої — це замало. Взагалі 30 — це вже ліпше. Але два точно замало. Так, там якась записочка.
Тут більше нічого немає. Там з нею робить. Ага. Це його ковбасить. Давай зробимо кілька дірок. Бачив. А в нього цей дзвін на голові броньований, да? Яуч. Гарний, гарний чувак. Береш своїх почвар зі собою, так? Ну що, нам пощастило? Ми живі? Ми живі. Так, і що у нас тут за хустиночка? Ну, щось, напевне, дуже цінне. Беремо з собою. І погнали далі. А може, братан, може не треба туди, а? Йдемо додому, там дружбан наш є, десь там ригає в туалеті. Заберемо його, якийсь бар, туди-сюди, пивко. Таранька, файно буде. Не погодився. Це ми перейшли в потойбічний світ, тому що там досягнення було. А, і тут почвар, по ідеї, має бути X2. Все, як ми любимо. Але ми це вже все подивимося у наступному відео. На цьому будемо відео завершувати. Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно ж, підписатись на канал, якщо ви ще раптом не підписані. Також переходьте у Discord та Telegram-канал, посилання на які в описі цього відео. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перемога буде за нами. Слава Україні! Слава українським захисникам!